Хорошо, колеги, давайте почнемо. Я вас вітаю. Це у нас сьогодні перша вступна лекція з машинного навчання, але вона виконується в рамках нашої нової магістерської програми Data Science і математичне моделювання. Тому вона буде таки носити загальний характер. Я спробую розказати не тільки якісь перші вступні речі про машинне навчання, а насамперед почну з Data Science. Але перше, що я почну, це трішки я представлюся. Ну, взагалі-то всі ви мене знаєте, ну, повинні знати, я так надіюся, да? Завідувача кафедри. Дійсно, основна моя академічна навчальна діяльність пройшла на кафедрі. Тобто я був від асистента, став доцентом, завідувачем кафедри. Там є у мене там певні публікації наукові, навчальні. Але це тільки одна сторона, як кажуть, медалі. Тому що, на мій погляд, можна викладати тільки ті речі, які людина хорошо знає, тобто в яких вона працює. Тому, окрім своєї діяльності академічної, я ще займався, працював в реальному IT-бізнесі всі ці роки, коли викладав. На цьому слайді наведені там деякі, можливо, найбільші, хоча не всі найбільші проекти, в яких я приймав участь. Там ще в 2002-2004 році я робив великий проєкт по обробці даних перепису населення. На жаль, до сих пір у нас це був тільки один перепис. Там в 27 регіонах України 68 мільйонів переписних листів паперових, да, були просканованні і оброблені. В результаті була побудована на той час найбільша в Україні OLAP-система. Ну, із таких, а потім наступний рік ми так наловчилися оброблювати дані перепису, що виграли великий тендер, який був в Молдові, і обробили дані перепису Молдови. Ну, якщо я запитаю у присутніх в аудиторії, чи є у вас припейдні карточки Vodafone, то, мабуть, десь третина підніме руку. Давайте перевіримо. У кого Vodafone? О, дякую, навіть більше, да? Так от, знаєте, що те, чим ви користуєтесь, це той проєкт, який робив я, ну, точніше, під моїм керівництвом. Це дуже великий проєкт, там, ну, там я підписував NDA, тому не можу сказати, скільки це грошей коштувало, але багато. Ну, приблизно стільки, скільки от був перепис, тільки в зелених. Ну, окрім того, я працював IT-консультантом для Світового банку багато років, різні інші проєкти робив і так далі. І, в принципі, тобто якийсь досвід у мене практичний є, це точно. Про що будемо сьогодні говорити? Ну, почнемо ми з найбільш сексуальної роботи. Я розкажу, в якому сенсі тут вона найбільш сексуальна. Це Data Scientist, тобто фахівець з науки про даних. Потім ми трішки поговоримо про нашу магістерську програму. Далі, ну, все-таки курс присвячений машинному навчанню, почнемо про нього спілкуватися і завершимо розглядом декількох задач машинного навчання. Сьогодні у нас лекція така вступна, перша, легка. Тому формул буде мінімальна кількість. Я цей свій курс англійською називаю hands-on machine learning, тобто практичний курс машинного навчання, тому що ми на кожній лекції, у нас будуть програми на мові Python, які виконують, розв'язують певні задачі. Або іграшкові, або реальні, ті, які зустрічаються на практиці. Ну, якщо говорити, ну, це вже стало банальністю, що ми спостерігаємо експоненціальне зростання інформації. І все більше, більше, більше. Ну, тут от певні характеристики наведені, ті, що помістилися, правда, на слайді, да, що у нас там у 2020 році буде 40, мабуть, зетабайт називається, навіть не знаю, як це точно сказати, да, а на кожну людину буде там більше 5 гігабайт персональної інформації. Кожним роком цієї інформації стає все більше, вона має там різні перетинання. І, чесно кажучи, гріх нею не скористатися. Ну, можна на цю інформацію подивитись не тільки на обсяги, а що це за інформація, звідки вона береться. Да? От є дані, що відбувається у нас в світі за 60 секунд. Да? Ви бачите там, скільки там, 3,5 мільйона пошуків в Google, там мільйони там твітів і так далі, і так далі. І все це от щохвилини стає все більше, більше, більше. Інформація накопичується, гріх нею не скористатися. Як це зробити?
хто це займається, от ми зараз це спробуємо і розібратися. Ну, взагалі, аналізувати вміють всі дані, в тому числі всі присутні, але, ну, на мій погляд, взагалі, виживання от людського роду, як біологічного виду, пов'язане саме і обумовлено саме нашим мозком, тим, що ми вміємо мислити і вміємо хорошо мислити. В чому полягає наше мислення? Ми бачимо якісь події, але ми бачимо не просто події, ми бачимо взаємозв'язки між цими подіями. Ми бачимо якісь факти, щось от трапилось, да, відбулося, але ми не тільки фіксуємо їх, що от щось відбулося, да, ми їх аналізуємо, робимо певні висновки. Ну і кожен з нас вчиться на досвіді. Да. Ну, погано, якщо вчитися тільки на своєму досвіді, краще вчитися на чужих шишках, да. Але це така справа. Треба комбінувати і те, і інше. Але оскільки даних дуже багато, то нам треба певну цю діяльність, частину її, да, дати машинам, щоб вони за нас шукали оці зв'язки, виявляли закономірності і формували відповіді на ті питання, на які вони можуть дати свої відповіді. А ми займалися більш інтелектуальною роботою. Ви люди, ну, більшість присутніх набагато молодші за мене, да? Ви до цього вже звикли. А я, якщо от згадаю, як я був у вашому віці, те, що зараз оточує, ну, все змінилося. Да? І якщо уважно подивитися, навіть на вашому поколінні вже відбулися суттєві зміни. Тому що те, що вас оточує, вже стало не просто там якийсь там інтернет, там якісь сайти, там портали і так далі. У нас з'явилися речі, які безпосередньо працюють з Data Science. Це там і голосові асистенти, там і йдете ви там куди-небудь Amazon, Netflix чи на ту ж розетку, і щось вибираєте, а вам тут рекомендують, разом з цим ще щось купляють. І на диво, ну, ті рекомендації не завжди погані. Ви можете навіть взагалі нікуди не ходити, не дивитися і так далі, користуватися тільки електронною поштою, але в дійсності, коли ви користуєтеся електронною поштою, там в абсолютній більшості в поштових клієнтів вже вбудовані фільтри спаму. Все це, воно побудовано на методах, на технологіях Data Science, які ми будемо вивчати в цьому магістерському курсі. Є такий гарний вислів поету, що «Ліцом к ліцу ліца не увідать, большое видіться на розстоянні». І це правда, тому що деякі події, які відбуваються, про те, що вони відбулися, ми всі це зрозуміємо там, років через 5, через 10. А в дійсності вони відбуваються на наших очах. От в минулому році, в цьому році відбулися дві дуже значні події. Ну, ніхто їх якось так особливо не відмітив, да? А в дійсності вони, там, можливо, навіть на подальший розвиток людства, будуть мати величезний вплив. Що це за події? Image recognition, да? Розпізнавання образів. Ну, всі ми в своєму житті розпізнаємо якісь образи. Да? Фотографії, малюнки, там, те, що ми побачили і так далі. Чи можна навчити машину це робити так же, як людина, чи краще? Тут от наведені дані. Ну, я слайди окремо розійшлю, так що не переживайте. З 2011 року, там, звичайно, відповідні дослідження проводились давно, да? Але от тут у мене є суто числові дані. Скільки, от так буде, може краще, да? Скільки відсотків образів, да, було розпізнано за допомогою цих програм? Ну, що це за образи і так далі? Зрозуміло, що я візьму якісь одні малюночки, там будуть один результат, візьму там інші фотографії, там розпізнавання там, і символів якихось, буде інший результат. Є вже давно в цьому науково-дослідницькому середовищі склалися певні бази даних, да, які містять певну кількість, ну, умовно сказати, картиночок образів, да, які треба розпізнати. Так от, людина на цих образах розпізнає їх з гарною дуже точністю. Да? Помилок тільки 5%. 95% – все окей. Як наші технології розпізнавання образів в машині працювали? У 2011 році це було помилок десь 30%, дуже багато. Да? Потім менше, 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 менше. А потім дивимося, а що у нас відбулося в 2016 році? Стало машина краще розпізнавати, ніж людина. 4,58. А що далі? От минулий рік, цей рік,
виявляється, вже там 3%. Да? Людина 5%, а машина 3%. Машина краще робить цю діяльність. Зрозуміло, що вона, можливо, не дуже інтелектуальна з одного боку, але потім я буду наводити конкретні приклади, ви побачите, що розпізнавання навіть циферок, там індекси на конверті, це складна задача. Другий приклад того, що відбулося прямо на наших очах, от в цьому році, да? Він ще не закінчився, а це от 3% мали вже в цьому році. Розпізнавання мовлення. Це задача, мабуть, ще складніша, тому що тут мова йде не тільки, що там є якийсь диктор з гарно поставленим голосом, якийсь канонічний текст, і він його читає. Тут ідея мова про розпізнавання мовлення, да? Коли у нас декілька людей говорять одночасно, коли там шум, транспорт і так далі. Да? І ми намагаємося це розпізнати. Знову ж таки, є у нас спеціальні дослідницькі бази, на яких це все проводиться. Які ми бачимо результати? Людина справляється з цією роботою, ну от робить там, скільки? 5,9 помилок, да, в розпізнаванні слів, які вона чує. Що з машинами? Тут дані з 2012 року. Ми бачимо, що от в цьому році машина трішечки-трішечки виграла в людини. Да? Людина робить 5,9 помилок, а найкраща зараз програма – 5,8. Ну, зрозуміло, що далі буде ще крутіше. Але ми бачимо, що от на наших очах машини навчилися робити деякі речі, які там ще років 10 тому важко було це повірити взагалі, вони роблять це краще, ніж люди. За рахунок чого це робиться? Що тут застосовується? Ну, ви скажете, інформаційні технології, там, інженерія програмного забезпечення? Ну, це правда, але це не зовсім точна відповідь. Правильна відповідь буде яка? А? Як ви думаєте? За рахунок чого ми досягли таких результатів? Ну, не ми особисто, да? А наші колеги. За рахунок? Data science. Data science. Саме за рахунок data science, якщо бути конкретним, то за рахунок машинного навчання. Тобто за рахунок тих речей, які, зокрема, і будемо ми вивчати в цьому курсі. А тут погано видно, це футболочка, да? І на ній є певний напис. Так, буду трішки коригувати. У 2012 році вийшла стаття, де там сказали, що data scientist, тобто фахівець науки про даних, мабуть, так можна це сказати українською мовою, гарного перекладу немає, що це сама сексуальна робота 21 століття. Ну, перше, що вам прийшло на ум, мабуть, це не в цьому мається на увазі сексуальність. Да? Сексуальність розуміється в тому, що певна людина володіє певними здібностями, компетенціями і так далі, які користуються широким попитом на ринку. Да? От в цьому розумінні Data Science – це дійсно найсексуальніша робота цього століття. Тому що дуже важко знайти людей, які з одного боку мають математичну, взагалі наукову підготовку, з іншого боку мають обчислювальні і аналітичні здібності, а з третього ще й при цьому вміють програмувати. Тому ці люди зараз на ринку дуже ціняться. От є така онлайн-система аналізу зайнятості, американська, ClassDo, вони там по своїм критеріям визначають, ну, це люди там анонімно дають оцінку тієї роботи, яку вони займаються, яку вони зарплату отримують, чи задоволені вони цією роботою і так далі, підводять певну риску, визначають, а яка ж краща робота. Дивимося, 2017, да? Рік, найкраща робота, от 2017, найкраща робота – це Data Scientist. Дивимося, а в минулому році що було? Ой, не туди пішов. Ти саме Data Scientist? Ну, 2015-та там інша ситуація була, а останні два роки так. Ну, можливо, це якесь заангажоване агентство, да? Дивимося, інше, теж американське. Дані, ну, в них немає за 17-й рік, і тільки за 16-й, 17-й рік ще не закінчився, да? Дивимося, теж Data Scientist. Найліпша робота в Америці, ну, значить, і в світі. До нас це ще не дійшло, да? Але от коли ви там будете закінчувати навчання,
через 2 роки, 3 роки, ну хто коли, да? То я думаю, ситуація у нас буде абсолютно аналогічна. Це світова тенденція, нікуди від них не дінеться. Ну, давайте спробуємо розібратися, а що це за звір такий, Data Science, да? Наука про дані. Завдяки чого досягається такий результат і чому цим займатися, я думаю, я це трішечки спробував пояснити. Ну, якось так буде краще. Кажуть, що от кожне покоління воно відрізняється від попереднього. Я там належу до того покоління, яке любило читати. Да. Нинішні покоління люблять розглядати картинки, да, вони більш кліпове мислення. Ну, це не я кажу, це там психологи кажуть і так далі. Тому я вам підготував, що таке Data Science, отаке в вигляді, ну, не кліпу, да, просто 2 малюночків. Да. Це дані за 2 публікації за 2015 рік. Це абсолютно там різні автори організації, але, як бачите, у них ідея одна і та сама. Є 3 кружечки, а всередині Data Science, да? Так от, що ж таке Data Science? Що це за кружечки дають нам в перетині чим ми будемо займатися в магістерській нашій програмі? Ну, по-перше, тут у нас оцей кружечок, він тут в різних авторах ці кружечки називаються по-різному, але ідея яка? Це у нас математика. Да? Це певні фундаментальні теоретичні знання. Тут інколи там пишуть там статистика, там data mine і так далі. Ну, загалом це математика. 2-й кружечок – це там інженерні навички, да? Це computer science, це вміння програмувати і так далі. Взагалі-то, от, якщо взяти ці 2 кружечки, взяти їх перетин, то в перетині ми що отримаємо? Математика і програмування. Ми отримаємо вашу бакалаврську спеціальність, да? Прикладна математика. Да? Математика і програмування. Якщо ви знаєте і те, і те, значить ви фахівець прикладної математики. Але щоб ви були data scientist, да, вам ще треба одна важлива річ. Справа в тому, що якщо ви там дуже крутий кодер, да, і ви там гарно знаєте математику, це не означає, що ви людина, яка потрібна на практиці, да, яку дадуть роботу. Чому? Тому що в дійсності ті ж прикладні математики, програмісти і так далі, вони займаються не просто абстрактно якоюсь роботою, да? Вони розв'язують абсолютно конкретні задачі. І вам потрібно знати, ну, тут кажуть, 3-й кружечок – це domain, да? Треба знати проблемну область. Да? От якщо ви будете знати цю проблемну область, тоді не буде відбою бажаючих взяти вас на роботу. Да? І ви самі будете розуміти, що ви вмієте, що ви не вмієте. І просто навіть розширюючись цей кружечок, да, ви отримуєте ще більшу свою компетенцію. І так у нас Data Science – це перетин 3 речей. Це математика, це програмування і це знання поляни, як кажуть, да? Знання проблемної області. Ну, якщо перейти від малюночків, да, до просто тексту, то тут ми бачимо означення, що таке Data Science. Скажіть, будь ласка, мені тут зверху видно? Да? Ага, хорошо, то що мені зблизька тут погано видно. Ну, я не буду це читати, ви все, якщо вам видно, прочитаєте. Мене єдине питання до вас тут англійською мовою, що таке actionable knowledge? Це яке знання? Actionable. Та-да-да, те, яке має практичне застосування, да, і те, яке важливо на практиці. Не просто знання, а саме от практичне знання. Ну, а хто такий Data Scientist? Ну, той, хто працює в цій області, застосовує ці методи. Мені от подобається наступна картиночка, да, яка показує суть справи, що ж таке Data Science. На вході у нас якісь сирі початкові дані, да, а на виході ми отримуємо оце actionable knowledge. Да, ці знання, які потрібні нам на практиці. Оцей перехід і здійснює Data Scientist, і це суть самого Data Science. Але виявляється, ви знаєте, як часто кажуть, все до нас вже давно все придумали. Да? От те, що от в нас там ми бачили означення Data Science за 2015 рік, а от я тут навів за 1996 рік, тут П'ятецький Шапіро, один з класиків Data Mining, да? Він тоді запропонував от таку схему. Якщо ми побачимо, то починається вона з даних, а закінчується, там трішки не видно, це якраз знання.
Тобто такі ідеї вони вже раніше були і якби застосовувалися, але це було в рамках такої науки, як Knowledge Discovery in Databases. Ну, тоді було таке розуміння, що в нас всі дані повинні бути в базах даних. Да? Це зараз ми розуміємо, що неструктурованих даних набагато більше. Ну, то така справа. Але от ті етапи, які от треба тут зробити, щоб перейти від даних до знань, вони точно такі, які ми з вами будемо займатися в курсі машинного навчання. Тобто спочатку треба відібрати ті дані, з якими будемо працювати. Тому що ми бачили, даних там величезна купа. Да? Якщо ми будемо з усіма працювати, життя не вистачить. Треба відібрати ті, які цікаві, ті, які дадуть результат. Потім ми повинні робити їх попередню обробку зробити. Тому що якісь там значення пропущені, якісь там явно хибні, якісь дані у нас є з декількох джерел, їх треба звірити і так далі. Треба провести таку попередню обробку. Потім, що треба зробити з цими даними? Привести їх до вигляду такого, що можна застосувати математичні методи. Трансформувати ці дані. А далі там у нас дейтамайнінг, да? Шукаємо закономірності. Результат може бути різний. Да? Ми можемо знайти закономірність, а можемо знайти казна що. Да? От якщо у нас щось не виходить, тоді що ми робимо? Так, де ми тут у нас? Повертаємось. Повертаємось на попередній етап, ще на попередній, або з самого початку. Ну, що зробиш? Да? Десь ми промахнулися. Справа така, що сріблястої кулі ніде немає, ніколи немає і ніколи не буде. Да? Тому ми от таким шляхом, поступовим, ітеративним, можемо прийти до потрібного нам результату. Зараз багато вже організацій долучилося до цієї роботи, тому що вона дуже важлива. У нас в травні до нас приїжджав колега з Голландії. Є такий європейський проєкт «Едісон», який, зокрема, розроблювали вони і курикулум, тобто навчальний план для навчання фахівців з Data Science. Ми там це обговорювали, їхні рекомендації і так далі. Ну, а наш план магістерської підготовки, він був сформований ще минулого року. Ми з минулого року запустили цю нову програму з Data Science і математичного моделювання. Я зараз я хотів би трішечки коротко пояснити, що ви там будете вчити в цьому курсі. Ну, є певна специфіка українських вузів, державних вузів, да, що є дисципліни, які отут вони значаться за вибором КПІ, да? Кафедра на них ніяк не впливає. Ну, це як є дощ, є сонце, да? А є предмети за вибором КПІ. Тут є різні предмети, є якісь цікаві, є не дуже цікаві, так далі. Повірте мені, що навіть з нецікавого предмету завжди можна знайти якісь корисні речі. Це нам нав'язують, там щось змінюється, скажімо, була в попередньому році педагогіка, зараз там педагогіки не буде, але є певний перелік дисциплін, які нам нав'язані згори. Що своє у нас є? У нас курс називається Data Science і математичне моделювання. Да? Так от, є цикл математичного моделювання, який містить справу в тому, що хоча там Data Science дає от ті чудові результати, про які я розказував, зрозуміло, що воно не може розв'язати абсолютно всі задачі. Є інший клас задач, де краще працюють більш класичні методи, методи класичної прикладної математики, пов'язані саме з розбудовою математичних моделей. І у вас будуть курси моделювання складних систем, математичне моделювання більш специфічних, там, біомедичних систем і процесів, чисельні методи математичної фізики, були курси там диференціальні рівняння, рівняння матфізики. Магістерський курс буде досить серйозний і великий, це чисельні методи математичної фізики. Це якби одна, ну, в дійсності менша половинка, точніше частинка, да, половинка завжди однакові, нашої магістерської програми. Друга, яка ядро, суть нашої магістерської підготовки, це дисципліни з циклу Data Science. У нас 7. Фактично всі ці дисципліни нові, вони з'явилися в минулому році. Що вони охоплюють? От в цьому першому семестрі у нас буде два основних предмета. Це машинне навчання, даний курс, і нечітка математика. Справа в тому, що той світ, який я оточую, я це завжди кажу, він не білий і не чорний, він сірий, да? Там різні відтінки. Так от, нечітка математика саме для цього призначена, щоб описувати не нуликами, а одиничками, а якимись дійсними числами, наприклад, між нулем і одиницею. Тобто це більш адекватний опис оточуючого світу.
В наступному семестрі буде три дисципліни цього циклу. Це data mining, тобто інтелектуальний аналіз даних, еволюційні обчислення. Ну, в принципі, їх можна розглядати як частину машинного навчання, але це такий досить самостійний курс, ми його виділили. Ну і методи підтримки прийняття рішень – це вже більш практичний курс. В третьому семестрі буде дві дисципліни – це big data mining і text mining. Завершується навчання, ну, для тих магістрів, які будуть вчитися 4 роки. Ой, вибачте, семестри, да? В магістерську дисертацію. Для тих, хто буде вчитися півтора роки, от цього третього семестру з big data mining, text mining не буде. Магістерська дисертація, ну тут є ряд сукупних дисциплін, там основи наукових досліджень, науковий семінар і так далі, які готують людину для того, щоб вона написала гарну роботу і захистила її. Ну, окрім того, у нас ще є дві дисципліни, які носять такий загальний характер. Ну, я думаю, ви всі чудово знаєте, що зараз, зараз не працюють одинаки, зараз вся робота виконується в проєктах, тому, наприклад, буде ще один курс управління проєктами, який теж я буду читати в наступному семестрі, який якби покриває цю діяльність, як організувати роботу творчого колективу. Бо управляти людьми, чесно кажучи, це, мабуть, найскладніша робота. Альтернатива моїм лекціям, якщо хтось не може в силу якихось причин бути на них присутніми, ну, є різні курси дистанційного навчання, але вони різні, да? Є хороші, є погані. Я знаю один курс, який точно хороший. Його прослухали от за 5 років 1,5 мільйона людей. Це от курс «Курсери», один з Ендрю Енджі, його розробник. Він так і називається «Machine Learning». Тобто, якщо ви мені принесете в кінці семестру, ну, сертифікат не обов'язково приносите, тому що він грошей вимагає. Якщо ви мені покажете, що ви закінчили цей курс, я вам поставлю відповідну оцінку за курс машинного навчання в нашому, в цьому семестрі. Ну, питання, да, от таке. Який найважливіший предмет у магістрантів? Ну, оскільки ніхто з вас в інституті ще не вчився, да? Ну, дехто тільки почав, а дехто там буде через певну кількість років, да? Треба, ну, який з методів є? По аналогії, да? Давайте подивимося, а які важливі курси були на молодших курсах, да? На першому, другому курсі, да? Ну, я думаю, ніхто спорити не буде, що це математичний аналіз, да? Ну, бачите, от, ви підтримуєте мене, да? Хорошо, питання тоді, а хто читає матаналіз? Два таких пани у нас на кафедрі, да? Питання, а що вони читають в магістратурі? Ну, оцей курс, да? Тому от ви розумієте, що цей курс є базовим для магістратури, да? І неспроста читають ті самі автори, що й математичний аналіз. Є певна плутанина, да? От ця термінологія, там от artificial intelligence, business intelligence, big data, data mining, data science і купа там інших, да? В тому числі те, як називається у нас курс машини навчання, вони дуже сильно перетинаються. Є між ними певні відтінки і так далі. Я от тут намагався, ну це не моя ідея, але вона мені подобається, вона якби відповідає моєму розумінню ситуації, як оцю всю термінологію розмістити. Тому що в дійсності там, ну, от, там big data, да, це суто маркетинговий термін. Да, він взагалі ні до науки, ні до виробництва, нічого не має значення. Але от під цим лозунгом гарно там отримувати великі проекти, да, великі замовлення і так далі. Тому його взяли на озброєння. Тобто от те, що ми з вами будемо вчити, машинне навчання, data mining, математичне моделювання, все це є засоби досягнення мети. Да? Що стосується business intelligence, artificial intelligence і так далі, то це в дійсності це домен, да? Це область застосування, якась application area. А от data science, воно якби об'єднує застосування всіх цих засобів в цих проблемних областях. Ну, оскільки в абсолютній більшості випадків ми працюємо з big data, то воно от, тут якось big data без data science просто неможливо. От таке в мене питання, винесене на слайді. Всі бачать, да? Я хотів би почути вашу думку, вашу відповідь зараз.
Хорошо, правильне питання. Тому що, якщо ви б зразу мені почали говорити, що там така компанія, сяка, ну, кожен по-своєму розуміє. Це те саме, як колись я читав курс об'єкт ретового програмування, там жартував, да, що яка там жінка, дівчина найкраща. Да? Ну, кожного своє розуміння, да? Так і тут, яка компанія найкреативніша. Але, мабуть, є певний критерій, да? Який можна, він певним чином корелює з креативністю. Да? Якщо компанія заробляє найбільше грошей, то, мабуть, це тому, зокрема, да? Що вона найкреативніша. Давайте подивимося, що воно тут відбувається в цьому світі. Ось тут дані 2006 рік, 2012 і 2017. У 2006 році компанії Google серед п'ятірки найкращих, найгрошовитіших, да, не було. Хоча компанія була і була відома, і так далі. Мабуть, ви тоді навіть там користувалися Google, якщо користувалися тоді комп'ютером. Ситуація потім почала мінятися. В 2012-му Google став на третьому місці, в 2017-му, в цьому році, да, він уже перший. Оскільки Google, ну він не споює народ, да, якимись там напоями типу Кока-Коли, не вигодовує нас бутербродами, чізбургами, гамбургами типу Макдональдса, да, і от тут табаком нас не травить, да, і взагалі він не займається сировиною, то, мабуть, це дійсно креативна компанія. Да. Раз вона за рахунок саме креативності змогла досягти таких фінансових результатів. Що думає це найкреативніша компанія на сьогоднішній рік, да, у світі? Чим вона займається? Куди вона збирається рухатись? Да? От є така людина, генеральний директор Google. Знайомтеся. Зразу видно, якої він національності. Да? Там теж перша особа Microsoft теж цієї національності. Я просто до того, що ви повинні розуміти, що ми живемо в глобальному світі, і ваші основні конкуренти – це не от там Вася Петь, який сидить на сусідній парті чи вчиться там в сусідньому університеті, а є дуже багато китайців, індусів, які теж розумні люди, да? Але їх просто більше, на порядок більше, ніж вас. Да? Тому, щоб ви могли заробити собі кусок хліба, да, та ще там з маслом, та ще там з ікрою, та ще й не червоною, а бажано чорною, то треба мати щось, те, що я називаю added value. Да? От на мій погляд, якщо ви будете займатися, я знаю, що багато з вас, ну там чи частина з вас вже там працюють чи шукають роботу в області програмування, це все чудово. Да? Але ви повинні розуміти, що індусів-програмістів, китайців-програмістів на порядок більше, ніж вас. Да? І ви повинні бути чимось краще, ніж вони. А там ще є ж в'єтнамці і купа інших людей, які не багаті країни, а якщо не багата країна, значить там багато людей, які хочуть збагатитися, да? Які хочуть отримати хоч якісь гроші. Вони готові працювати за копійки, да? А ви все-таки за копійки, мабуть, неправильно працювати. Тому у вас повинно щось бути, added value, яке дасть можливість заробляти більше. Але коли ви працюєте в мультинаціональній компанії, там багато людей, багато національностей, це чудово, да? То, що кожна людина, кожен менталітет і так далі, він дає в копілку, да, якусь особливість, яка дозволяє компанії бути найкращою. Да, так от, генеральний директор Google, що він каже? Машинне навчання – це ключ. Це що здатне перевірити все, що ми зараз робимо. Да? Вони зараз найбагатша компанія в світі, але вони бачать свій подальший розвиток саме в застосуванні машинного навчання. Саме в цьому, ні в чому іншому. Ну, звичайно, там є різні технології, там автомобілі, які їздять без людей і так далі. Да? Але це вже результат. А отримати цей результат вони хочуть з допомогою машинного навчання. Це було сказано в 2017 році, в минулому році. Звідки вони беруть людей, ідеї, методи і так далі? Ну, різні є шляхи. Да? Перший, ну, вони навчають власних інженерів. В дійсності, от те, що ми знаємо під курсами масового дистанційного навчання, все це ті речі, які вперше з'явилися в Google. В Google там проводили перший курс машинного навчання, він був дуже гарний, а людей в Google дуже багато.
І там індуси, коли займалися курсом, в силу різниці в часі, там вночі сиділи, да? І вирішили вони, а давайте зробимо відео. Да? І після того, якби, от, фактично, це був, мабуть, один з перших таких курсів машинного навчання, дистанційного навчання взагалі. А далі вони вчать своїх фахівців, набирають нових людей, вже не просто програмістів, а саме людей, які є фахівцями з машинного навчання. Наприклад, в цьому році, в 17-му році, да, вони відкрили великий дослідницький центр в Цюріху, в Швейцарії, який присвячений виключно машинному навчанню. Там люди, там працюють тільки data scientist. Ну, звичайно, що вони, компанія зараз має багато грошей, вони просто купляють цілі компанії, які є передовими в області розробки машинного навчання. Скажімо, вони купили от в 2014 році за півмільярда, да, компанію DeepMind, яка розробила програму, яка виграла фактично у чемпіона міра по грі в Го. Ну, я не знаю, мабуть, вона більше якби азійська, да? Чи хтось вміє грати? Хтось грає? Ні, да? А, є, о, чудо. Ну, хорошо, ну, правила знаєте принаймні, да? Добре. Ми поговоримо про ігри пізніше. Це якраз гарний приклад, звідки з'явилося машинне навчання. Які технології застосовуються в Гуглі саме з машинного навчання вже зараз? Да? Є купа, там, коли виконується пошук, коли прикладають текст, коли працює там, з фотографіями, там вже машинне навчання вже вбудовано, воно вже працює. Причому компанія Google підходить дуже так, комплексно. Не тільки вони просто застосовують на практиці, вони розробляють відповідні там бібліотеки, да? От TensorFlow, яка дозволяє суттєво прискорити роботу глибинних нейронних мереж, їх навчання, яка зараз є от тією технологією, яка дозволила досягти отих критичних позначок і випередити людей по розпізнаванні мовлення, розпізнаванні образів. Google навіть випускає певне залізо, да? Мікропроцесори. Там в дійсності для машинного навчання важливий не потужність центрального процесора, а те, який у вас графічний процесор, тому що він дозволяє розпаралелити виконання різних процесів. А Google придумав ще якби своє залізяче, да, мікропроцесор, який саме орієнтований на виконання цих робіт. Ну, от подивіться, тут аніме певне. В цьому році. Ну, Gmail, думаю, більшість користується, да? Переважно. З'явилась така можливість швидкої відповіді. Ну, воно до цього було там в Google Inbox 2 роки. В чому суть? Ви коли відповідаєте на якісь листи, ну, є різні, да? Одне справа, коли ви там відповідаєте там коханій дівчині чи коханому хлопцю, а інша є там по роботі, там, ну, да, все нормально, зроблю тоді-то, да? Зустрінемось тоді-то і так далі. Система машинного навчання аналізує те, що ви робите, да? І коли вам приходить новий лист, вона дає ось раз, два, три короткі відповіді. Да? Те, як ви відповідаєте типово в цих ситуаціях. І ви можете його просто вибрати, нічого не дописувати, і зразу готова відповідь. От показала практика застосування в Google Inbox цієї технології, що скільки там, 12% респондентів користуються вже цією технологією. Ну, вона зараз тільки на англійській мові, то, можливо, ви її особисто не застосовували. Трішки технічних деталей. Справа в тому, що я казав, що курс – це не машинне навчання, а hands-on машинного навчання. Тобто у нас буде, ми будемо розбирати алгоритми, і для цього нам треба певний інструментарій. Цим інструментарієм у нас буде Python. В дійсності, існують різні бібліотеки, які підтримують там машинне навчання, але найбільш просунута – це Python. Ми з минулого року, у нас змінили навчальний план для бакалаврів, уже перші 2 роки у нас студенти вивчають Python в першому семестрі. Але ті старші курси, там, 4-й, 5-й і так далі, на жаль, у вас цього не було, да? Тому прийдеться це освоїти самостійно. Python, ну, в тому обсязі, що ми йдемо його застосовувати, це проста мова програмування. Універсальна, вона схожа чимось на Java, більше, мабуть, із тих всіх мов програмування, які ви вчили.
Я тут навів декілька навчальних курсів чи книжок, які дозволяють швидко опанувати Python. Тому тут, я думаю, проблем не повинно у вас бути. Але, окрім того, у нас курс він складається з двох частин. Це лекції і лабораторні роботи. Лабораторні роботи у вас будуть два різних типи. Спочатку ви будете руцями реалізовувати певні алгоритми машинного навчання. Да? Ну, це, якби, з одного боку, добре, да? А з іншого боку, зрозуміло, що складні програми ви з нуля написати не зможете. А ми б хотіли, я б хотів вас навчити, да, розв'язувати складні задачі з великими обсягами даних. Да? Тому нам треба вже готові алгоритми. І ми з вами будемо багато говорити, що якщо ви просто застосовуєте, ну, берете там з бібліотеки якийсь алгоритм, застосовуєте, отримуєте якісь результати, що далі? Да? Так от практика показує, що далі нічого. Да? Тому що якщо ви тупо застосували якийсь алгоритм до якихось даних, ви щось отримали. Щоб з цим розібратися, щоб отримати правильні дані, треба розуміти, які ознаки вибирати для аналізу, які алгоритми застосовувати і як настроювати ці алгоритми. Тому що у них там в абсолютній більшості випадків є певні параметри. І якщо ви неправильно підстроїтесь, ви отримаєте якийсь результат, але який до практики не має ніякого відношення. Тому що нам, окрім самого чистого Python як мови програмування, да, нам ще потрібні будуть певні пакети, які концентрують собі там як методи машинного навчання, як, наприклад, Sky, Kit, Leon, так і певні допоміжні. Щоб не встановлювати все це по черзі, є така збірка Anaconda. Тут всі якби явки і паролі є. Да? Коли ви її поставите, то у вас все це буде автоматично. І ви можете цим користуватися далі в своїй роботі. Так, ну ми вже про гру Go говорили, а тепер почнемо з того, що фактично почалося машинне навчання. Це з шашок. Був такий, ну, на жаль, він помер, Артур Самуель. Ну, у нас таких людей називали кібернетиками, да? А на Заході їх називали там інформатиками. Він працював в компанії IBM. Тоді була це найпотужніша така IT-компанія. Ну, він, окрім своєї такої виробничої діяльності, він був фактично програмістом, він ще дуже любив грати в шашки. І він захотів написати програму, з якою б можна було грати в шашки. Він написав таку програму, але йому стало сумно. Тому що він ці програми весь час вигравав. Ну, як? Він, в принципі, підійшов правильно до цієї програми, що, щоб грати в шашки, да, там треба не просто там закодувати правила, да, там треба якісь передбачити певні стратегії, да, що краще, да, там нападати краще, там, якщо у вас дамка, то це краще і так далі. Тобто, фактично, його система зводилась до того, що у нас є якась позиція поточна, да, і ми оцінюємо, в кого шанси краще. Тоді ми думаємо, а якщо отак піти, да, шашку туди піти, да, стане позиція краще чи гірше? І ми оце все аналізуємо. Ну, от він таку програму написав, але весь час на неї вигравав. Він подумав. А він, крім просто пробування, він ще був фахівець з інформатики і так далі. Він вирішив, а що, якщо я візьму одну програму, ту, що я написав, іншу програму, хай вони грають між собою. Тож йому сумно було грати, вони слабенькі були. І вони почали грати між собою. А потім він почав грати з цими програмами, вони почали в нього вигравати. Вони самі навчилися. Оце величезна різниця між просто програмуванням, кодуванням, да, і машинним навчанням. Наша задача не написати найгарнішу, красивішу, найоптимальнішу програму. Ні! Нам треба написати таку програму, яка б могла самовдосконалюватися. І далі вона все зробить сама. Ну, коли ця програма почала в нього вигравати, він показав її керівництву. І от в 56-му році цю програму от по телебаченню продемонстрували. І, ну, от, що він з нею грає в шашки, і вона якби нормально грає. В результаті акції компанії IBM на наступний день піднялися на 15%. Тобто от інколи іграшки мають величезний фінансовий ефект. Ну, а що далі було? Далі
Далі, ну, розумієте, в житті ви повинні розуміти, що далеко не все, що відбувається, це в реальності. Дуже багато різного піару, маркетингу і так далі. Коли вам всі максимально вішають лапшу на вухи, да? А вам треба з цим розбиратися. Потім цю програму вона зіграла з шахістом. Ну, казали, що він там чемпіон штату, я не пам'ятаю, якого, американського. І вона виграла у цього чемпіона штату одну партію. І про це кричали всі, трубили, от суперпрограма, яка це. В дійсності вона виграла одну партію, а три програла. І в дійсності це був не чемпіон штату, він це так просто говорив, а в дійсності це просто був звичайний шахіст. І в дійсності через пару років, коли програма стала ще крутішою, да, коли вона дійсно почала грати там, з двома претендентами на шашкову корону, да, вона 8 партій їм програла. Да? Але про ці вже ніхто не говорить. Да? Всі пам'ятають, що в такому-то році програма виграла у чемпіона штату. Але тим не менше, це фактично, ну, там історію можна по-різному дивитися, знаєте, історію весь час переписують, да? Тому, от, якщо ви бачили, я тут не розказую про історію машинного навчання, там є дійсно різні історичні аспекти, але, на мій погляд, ще не так багато часу пройшло, щоб можна було гарну картинку скласти, ну, якийсь час повинен пройти. Тому що, от, бачите, воно твориться, оце Data Science, машинне навчання, в наших очах, от 16-17 рік, зміняється кардинально. Тобто вже речі, які раніше ми повинні були садити людину там, ну от, знаєте, можливо, з цим не стикалися, там капча. Знаєте, що таке капча? Да, тобто ви заходите на якийсь там, хочете зареєструватися, а вони кажуть, а от розгадайте цю картинку, там розпізнайте символи і так далі. Раніше як це обходили? Брали індусів, дуже дешеву робочу силу, да? Автоматично ця капча їм показувалась, сидів індус. Ну, вибачте, індус це так якби в лапках, да? Це міг сидіти хто завгодно, да? І українець. Да? Але просто там була дуже низька ціна, тому чи навряд наші люди на це згоджувалися. І він якби тицював там така буква, цифра чи що там, слово. Да? І от так робили ці програми в обходах капчі. Да? А зараз цього не потрібно. Зараз у нас є програми, які це роблять набагато краще, ніж найкращі індуси. Взагалі, от Артур Самуель дуже цікава людина, тут про нього можна довго розказувати, мабуть, варто про це розказувати, тому що історію творять в дійсності люди, а не якісь там машини чи якісь колективи. Особистість в історії дуже важлива. Артур Самуель, він коли потім покинув IBM, пішов там, ну, аля на пенсію, в дійсності пішов в Стенфордський університет і там багато працював. І, як відомо, він ще у віці 85 років писав програми для Стенфордського науково-дослідницького університету. Це такий, ну, можна там вважати рекорд Гіннеса, да, що найстаріший програміст в історії людства, який не просто писав програми, а гарні програми. Ми розуміємо, що в Стенфорді, мабуть, поганих програм не пишуть в дослідницьких центрах. От така історія. Це людина, від якої можна вважати одним із предтечею, да, машинного навчання. З Артуром Селія ми трішки розібралися. Чому я про нього згадав? Зокрема, тому що він дав фактично перше визначення. А що таке машинне навчання? Ось це визначення воно. На слайді тут і англійською мовою, і внизу є там, щоб вам легше було спочатку фактично іншими словами, тільки українською. Тобто машинне навчання – це процес, в результаті якого, от, виходимо прямо з того шашок, да, про які йшла мова, в результаті якого машина, ну, комп'ютер, здатна показувати поведінку, яка в неї не була спочатку закладена, яка не була в ній запрограмована. Але це означення таке, воно перше, зрозуміло, є певні у нього недоліки. Є класичне означення, що таке машинне навчання. Один з провідних центрів у світі – це університет Карнегі Меллон Юніверсіті в Америці. І там провідний викладач цього курсу Том Мітчелл. От свій час, давно ще, в 97-му році, запропонував це означення. Ось воно англійською і українською мовою. Подивіться на нього, прочитайте, раз вам видно. Що цікаво, ну, Таврова Данила Юрійовича ви знаєте, да? Надіюся. Він був недавно саме в цьому університеті в рамках спеціальної програми Фулбрайта. І якраз от з колегами спілкувався, і вони розказували, що раніше у них на оці курси, от там, в 97-му році, на Мишель Льонін,
там же ви знаєте, там, як правило, на курси просто студенти записуються. Ну, там весь курс було там 2-3 студенти. Такі. Таке теж було, да? А зараз у них там дуже багато студентів. Я не знаю, скільки там Карнеги Меллон університеті, але я спілкувався з колегою, який з університету Амстердама, от який до нас приїжджав в травні цього року, коли ми обговорювали навчальну програму з Data Science, то він розказував, що от в цьому році, в цьому, 2017-му, у них, ну, у них спеціальність називається Artificial Intelligence, да? У них стільки вступило студентів, що вони зараз будуть читати лекції, от така велика аудиторія, де лектор є, да? А ще аналогічна така велика аудиторія, де теж сидять студенти, але там просто от проектор показується відео з цієї аудиторії. Тому що дуже великий набір. В дійсності от статистика показує, що в західних університетах зменшився набір в цьому році. Але от деякі спеціальності, да, отримали от такий великий наплив. Да? І треба розуміти, що це ж, мабуть, неспроста. І треба розуміти, що ви займаєтеся на програмі з Data Science. Це єдина магістерська програма в Україні в державному вузі з Data Science. Є там інші програми, там Artificial Intelligence, Data Mind і так далі. Все це щось таке схоже, да? Але в дійсності це не Data Science. Так, прочитали, да? Означення машинного навчання. Що тут ключове? Що нам треба розібратися з цим означенням? Що от у нас тут є якісь задачі якогось певного класу, так, де у нас тут? Класу Т. Наскільки гарно вони розв'язують задачу, для цього нам треба якась метрика зрозуміти, добре чи погано розв'язана задача. У нас це метрика П. І ми набуваємо певного досвіду. За рахунок цього досвіду ми, власне, цю задачу розв'язуємо. Це у нас от якесь є. Тому от до кінця цієї лекції ми з вами, зокрема, розберемося, а що таке Т, що таке П чи Р, да, і що таке є. Ну, почнемо з класів задач. Приклади класів задач наведені на цьому слайді. Перша класифікація – це віднесення об'єкта до однієї з категорій на підставі його ознак. Ну, наприклад, всіх присутніх в цих аудиторії ми легко можемо розділити там, на чоловіків, на жінок, там, на студентів, на викладачів і так далі. Це ми робимо, розв'язуємо задачу класифікації. Є схожа задача – регресія, коли ми не просто хочемо там, розділити на класи, але ще й дати якусь певну кількісну оцінку, числову, як правило. Кластеризація відрізняється класифікацією тим, що ми не знаємо, скільки, наскільки груп треба розбити. І взагалі ми не знаємо, про які групи йде мова. У нас просто стоїть задача, от є присутні в аудиторії, да, і їх треба розділити на певні групи. Але ці групи повинні бути такі, щоб всередині групи, всередині кластеру об'єкти були більш близькіші, ніж в сусідніх кластерах. Як це зробити, ми з вами будемо розбирати. Ну, є купа інших задач, я тут тільки їх там 3-4 навів, в дійсності їх не один десяток. Тепер я все-таки хотів би повернутися до цієї ключової ідеї. От до перерви я намагався вам там, на прикладі шашок, да, показати, що от яка цікава ідея машинного навчання, що не треба писати програму найкращу, а треба написати програму, яка може вчитися. От представимо собі таку просту задачу, яку в свій час робили дуже багато програмістів. Ну, конверт, ви там бачили, там індекс треба писати, да? У кожного з нас є якийсь поштовий індекс. Ну, якось це виглядає от так, як на цьому слайді, да? От тут людина якось написала цей індекс. Тут у нас 5 циферок чудово видно, да? А от перша, ну, може 3, а може 5. Да? Нам треба, щоб правильно дійшло до адресата, правильно їх розпізнати. От як нам підійти з точки зору звичайного програміста, да? От якби не було машинного навчання? Нам треба було б написати дуже-дуже складну програму, да? Яка б, от, мабуть, розділила всі циферки, там виділа якісь горизонталі, вертикалі, верхню частину, нижню, якось там навскоси, да? Потім якось там застосовували, мабуть, нечітку логіку, що от там повністю перетинається, не перетинається, проведена, не проведена. Да? І от ця така страшна програма якось воно б, мабуть, розпізнавала. Це от підхід звичайної програмної інженерії. От у нас є задача, ми сідаємо і тупо її програмуємо.
Знову ж таки, є спеціальні набори, да, от таких от циферок, да, щоб як їх ми гарно розпізнаємо чи ні. Виглядають вони от приблизно так. Ну і здається, от якщо на них подивитися уважно, да, то ви можете тут, ви як людина, да, я не кажу про машину, ви як людина можете розпізнати кожну з цих циферок. Але справа в тому, що та база, на якій нам треба проводити наші дослідження, вона реальна. Вони просто брали там ці індекси з конвертів. Да? Як люди писали, так і є. Да? А в цій базі є ще от такі. От. І це реальні люди написали. От. Ну, я думаю, можна це сказати нуль, це, мабуть, одиниця. Да? Ну, це, може, ще 9. А оце що? Ну, хорошо, 8, ладно. А оце? Або оце? Ну, от. Тому якби розпізнати це не така проста річ. Чим хороша та база, да? От коли ми займаємося машинним навчанням, у нас повинна база. Якщо ми хочемо навчити програму розпізнавати, ми її повинні, от як дітей вчать, так і програму треба навчити. А оце ми кажемо, ну умовно кажемо в програмі, да? Де в нас там, що в мене пропадає воно. Це двієчка, це одиничка, це триєчка. Да? Оці теж якісь, да? Те, що людина там написала, ми їй кажемо, це там. Не знаю, там 7, а це 9 і так далі. Навчили. Ми не будемо писати програму, оці там горизонталі, вертикалі і так далі. Да? Ми хочемо інакше написати програму. Ми хочемо застосувати машинне навчання, щоб воно, програма, яка от на основі цих прецедентів, образів, да, навчилася сама розпізнавати. От як ви думаєте, оця програма, наскільки вона велика повинна бути? Щоб от наша програма розпізнавала оці от циферки не гірше, ніж людина. Ну, наскільки велика? Ну, ви ж якийсь досвід маєте, да? Ну, я маю на увазі там старші курси. Да? Ваша така експертна оцінка. Скільки? 100 тисяч? Угу. І ще? Ну, хороша, близька до істини. І ще? Щось ви так дуже інертно. Імпорт бібліотеки. Ні, ні, ну. А якщо не використовувати бібліотеки? Використовувати тільки бібліотеки, щоб читати образ і там, ну, розпарсити його, грубо кажучи. Я зараз вам на слайді покажу цю програму. Вона на Пайтоні. Вона займає 73 рядочки. І вона розпізнає оті циферки, в тому числі оті погані, краще, ніж людина. І якщо ви на неї подивитесь, ну, там будуть слайди, ви акуратно подивитесь, да? Там абсолютно більше операторів, ну, якісь цикли, там, присвоювання і так далі. 73 оператори. Вона розпізнає краще, ніж людина. Да. А самі функції, вони дуже великі, ну, по об'єму. Які функції? Ну, от ви будете слайди, подивитесь, які там функції викликаються. Да? Там в дійсності ніяких таких спеціалізованих функцій саме для цього немає. Там звичайні речі. 73 рядочки. От наша задача в цьому курсі, щоб ви навчилися писати такі програми. І могли розв'язувати такі задачі. Для цього не треба писати 100 тисяч. Хоча якби ви писали от звичайний код, да, ваша оцінка, можливо, там має сенс. 100-200? А, ну, значить, я не почув. Ну, хорошо. Добре, вибачайте. Поїхали далі. Ну, трішечки поговоримо про от різні задачі машинного навчання. Зараз у нас вступна така лекція, тому все буде легко, все просто, я надіюся, да? Нічого складного ні. Ну, далі воно буде все цікавіше. От дивіться. Задача класифікації. У нас є кружечки червоні і сині. Оцей зелений трикутничок, це в дійсності кружечок. Просто ми там, він там замазаний, щось ми там погано його бачимо. Да? От як ви думаєте, він на який більше схожий? На синій чи на червоний? Ні, ну, звичайно, думки розділилися. Да? Це може бути і таке, так? На зелений. Ні. Зелений – це просто позначення. В дійсності він синій чи червоний? А, ну, давайте, а хто за те, що це синій?
Ага, дякую. А хто червоний? А інші що? А інші не думають, так? Да? Ну от є тут проблема певна лекції, які там читаються слайдами, да? Що студенти звикають до того, що от там от викладач все розкаже, там цукерочка така облизить і в рот засуне, ще почне там щелепами крутити, щоб переживати. Да? Колеги, на лекціях треба в дійсності думати, слухати і міркувати. Тільки тоді від них буде якась користь. А інакше який сенс приходити? Взяли, почитали презентацію, почитали книжку, там, та й все окей. В дійсності, коли у нас іде контакт, мені дуже важливо від вас зворотній зв'язок. Хорошо, так от, ми застосуємо один з таких класичних підходів машинного навчання для класифікації, це метод найближчого сусіда. Така. Ну, розглядаємо як площину, відстань от така, як звичайна евклідова метрика, да? І малюємо кружечок, да? Щоб там попав один сусід нас найближчий. Да? Найближчий який? Синій. Значить, трикутичок зелений в дійсності синій. Оце один підхід. Але от я думаю, що не дарма люди, які там піднімали, що це червоний кружечок, да? У них міркування, мабуть, були то, що у нас то синій то один тільки близько, да? А червоних то аж три. Да? Так от, якщо ми скористаємося методом не найближчого сусіда, так. А методом найближчих, ну, наприклад, п'яти сусідів, за замовчанням, правило, п'ять сусідів, да? То ми бачимо, що там попало два синіх, три червоних, тобто, мабуть, це червоний. Да? А як ви думаєте, а як правильно? Червоний чи синій? От в дійсності немає правильної відповіді. А що? Який сенс зелений трикутник обізвати червоним? Ні, просто зелений трикутник позначено те, що там не видно, погано видно. Ви позначили, а в дійсності там кружечок. А якого кольору? Так от, в дійсності немає правильної відповіді взагалі. Да? Тому що, да, це у нас справжні дані. Що? Ігнорувати. Ну, тут така справа. Ну, да. Але якщо цей кружечок ви особисто, да, то якось... Тоді я не в цьому місці. Хорошо. Тому, от дивіться, от я вказав, що коли нам треба розв'язати задачу машинного навчання, нам треба обов'язково знати поляну, треба знати проблемну область. Тому що ми тоді правильно зможемо відібрати ці ознаки. Наприклад, ми відібрали, ага, кружечки, от сині і червоні, а інші кружечки, там трикутки нас не цікавлять. То щось якийсь шум. Потім нам треба вибрати метод. Да. Метод оцей найближчих сусідів, він в дійсності теоретично взагалі найкращий метод класифікації. Теоретично. На практиці це не завжди. Далеко не завжди. Да? Але ми метод вибрали, а от нам мають застосувати найближчого сусіда, синій, п'ять сусідів найближчих, червоний, а що застосувати? І тут саме важлива задача виступає, що треба всі ці методи параметризувати, да? Оці, знаходити оптимальні значення параметрів, які розв'язують саме нашу задачу, да? Не абстрактну там якусь, да? А от у нас стоїть конкретна задача, ми її повинні розв'язати. І ми повинні підібрати ті параметри, які найкраще розв'язують. А найкраще це як? Да? От тут у нас якраз буде друга там частинка, де ми про неї будемо говорити, метрику. Да? Поки що ми говоримо про різні класи задач. Ну, життя в нас не в тому полягає, щоб класифікувати якісь кружечки. Да? В дійсності зустрічається дуже багато різних задач на практиці, які фактично є задачами класифікації. Да? От я навів там декілька прикладів на цьому слайді. Там, хочемо ми відшукати вигідних клієнтів, да? Ну, тих, які нам витрачають найбільше грошей на нашу продукцію. Або там другий приклад, кредитний скорінг. Знаєте, що таке скорінг? Ну, це чудово, да? Тобто ви не ходили в банк і не просили кредит. От ви йдете в банк, просто кредит, а там працює система кредитного скорінгу, да? І вона аналізує, а вам дати гроші чи не дати. Ну і так далі. Отут я не буду їх перераховувати. Вони дуже різні, да? І це можуть задачі просто аналізу поточних даних, і це можуть бути аналізи, задачі там, передбачення
Да, ну, хочемо там, хто любить футбол, а хто ж виграє Лігу чемпіонів, да? Давайте спробуємо застосувати методи машинного навчання, щось вийде. Окрім класифікації, ще багато є різних задач. Ну, наприклад, задача регресії, да? Прозивання якоїсь кількісної оцінки. От у нас, наприклад, це графік якихось даних. У нас є якийсь обігрівач, і тут у нас його там потужність. Да? А тут по вертикалі, тут не видно, скажімо, якась температура, яка в нас там приміщена. І от ми провели велику кількість досліджень. У нас бігдейта, даних багато, вистачає. Да? І от таке отримали. Да? І ми хочемо зрозуміти, а яка залежність між потужністю і температурою в приміщенні? Ну, зрозуміло, що температура в будь-якому випадку не лінійно залежить, тому що там є там, двері, там, вікна відкриті, не відкриті, там є в приміщенні люди чи ні. Да? І тому у нас такий відхил. Але з іншого боку, да, от наше, там, наше фізичне розуміння світу говорить, що, мабуть, там лінійна функція. Да? Дійсно, ми можемо побудувати таку лінійну апроксимацію, яке дасть нам розуміння, да, співвідношення між потужністю нашого обігрівача і це. Часто задачі регресії і класифікації – це одна і та ж задача. Тому що якщо ми розв'язали цю задачу регресії, то фактично ми розв'язали задачу класифікації. Що якщо отут у нас тепліше, да, а тут у нас прохолодно, холодніше. Да. Ми могли розв'язати задачу класифікації, тобто розбити всі ці експериментальні дані на ті, де в нас холодно і тепло. Да, і ми б отримали теж фактично таку лінію. Ну, або там задачу кредитного скорінгу, про який ми говорили, можна ставити задачу класифікації, тобто дати гроші тому, хто просить, чи не дати. Да? Це буде задача класифікації. Якщо ми там будемо рахувати ще там, а з якою там ймовірністю він може повернути гроші, якщо нам дасть, да? То це вже буде фактично задача регресійного аналізу. Ну і приклади різних конкретних задач регресії. Не іграшкові, а ті, які реально зустрічаються на практиці. От я спеціально тут три перші задачі обвів жирним, да? Показати, що у нас саме ці задачі були і задачі як класифікації. А тут задачі, вони як регресії. Ну, їх купа суто регресійних задач, скажімо, там, прогнозування річного доходу компанії, це класична регресія. Зрозуміло, що на практиці от я нам буду намагатися вам говорити там, на кожній лекції, це нагадувати, що не можна просто брати тупо якийсь метод, брати дані, застосовувати, казати, що ми щось отримали. Мене дуже здивувало, от в минулому році там IT-синергія була така конференція, яка, там, на якій були і представники бізнесу IT-шного, і викладачі, і там представники Міністерства освіти, така тусовка, які там обговорювали поточні питання, там виступав один керівник відділу Data Science, одної з провідних наших аутсорсних компаній, він казав, що поріг входу в Data Science дуже низький. Є купа бібліотек, ви приходите, застосовуєте їх, отримуєте результат. Просто маячня. Тому що тут треба набагато що знати. От навіть я вам навів декілька приладів, які показують, що без знання специфіки проблемної області, без розуміння, як проводити параметризацію, ви задачу не розв'язуєте. Візьмете там одного сусіда найближчого, п'ять найближчих, отримаєте принципово різні результати. Але в дійсності тільки один він буде правильний, який відповідає тій задачі, яку ви розв'язуєте. От є такий один класичний задача, вона теж фактично відноситься до регресії. Це виявлення частини автомобіля, в яких з великою мірою станеться поломка. А от у нас там в Другу світову війну літаки наших союзників, да, літали на Німеччину і там бомбили. Ну, а летіли довго, поверталися довго, там зенітки там працювали, німецькі винищувачі, і багато частина літаків не долітала. Да? Але ті, що долітали, як правило, мали пробоїни. Да? Ну, зрозуміло, якщо ідея була така, давайте ми бронь, да, повісимо на літак, зрозуміло, що тоді його буде важче збити. Але з іншого боку, зрозуміло, що бронь – це якесь там залізо і так далі, що воно, літак стає важчим, йому важче маневрувати і так далі, його легше збити. Тому якийсь повинен бути компроміс. Тому не можна весь літак бронею, да, обклеїти, якісь частини. І от військові, вони як думали, прилетів літак, дивляться, а де найбільше пробоїн? На крилах, там, на фюзеляжі? Ага,
Там, де найбільше пробоїн, що треба робити? Там броню поставимо, да? От, хорошо буде, більше літаків буде повертатися. Ну, це було в Великій Британії. Там їм повезло, що по мобілізації туди попав прикладний математик. Да? І він відкрив очі військовим, а що ж треба було справді робити? Да? Справді треба захищати не крила, а що? Ну, там двигун і так далі. Да? Тому що там, де попало в двигун, то літак і не долетів. Тому треба дивитися не на ті пробоїни, які були в тих літаках, що прилетіли, да? А треба дивитися всю сукупність даних. Тому, якщо просто тупо застосувати методи, то ви тупий результат отримаєте. Завжди треба думати. Ще які задачі? Задача класифікації. Ой, кластеризація, вибачте. Кластеризація, з одного боку, складніша, ніж класифікація, з іншого боку, простіша. Класифікація, ми там знали, скільки повинно бути класів там. Чоловіки, жінки, студенти, викладачі, червоні кружечки, сині кружечки. В кластеризації ми не знаємо, скільки повинно бути цих кластерів груп. І не знаємо, за яким критерієм об'єднати їх. Да? Тут повинна працювати якась інша логіка. Да? Тобто ми повинні ввести якусь метрику в нашому просторі у цих об'єктів, да? Якось їх об'єднати. От тут наведені оцей SkyKit Learn бібліотека, яка є в Python. Там певна кількість методів кластеризації вже вбудовані. І от для одних і тих же даних от різні методи застосували і отримали. Інколи майже однакові результати, в більшості випадків абсолютно різні. Да? Для різних наборів даємо, отримуємо різні результати. Який є кращий, Бог його знає. Який кращий, це залежить від специфіки проблемної області. Там, де випадають результати найближчі до того, що є в цій проблемній області, той метод з тими параметрами і є найкращим. Ну, приклади конкретних задач кластеризації, що ми ж там знову ж таки не з кружечками працюємо. От там сегментація цільового ринку, аудиторії, сайту, ідентифікація груп сімей, споживачів, певно, це тематичне моделювання електронних листів. Це від коханої, там, це від друзів, це з роботи, це там ще щось. Та, от якось їх треба розкидати. І так далі. Все це займається. Це приклади задач кластеризації. Добре, з цим трішки розібралися. Я думаю, що от з цим у нас, пам'ятаєте, у нас означення машинного навчання є три складові. Є задачі класу Т, от ми розглянули, класифікація, кластеризація, виявлення аномалії, регресія і так далі, і так далі, і так далі. Ще у нас метрика і досвід. Давайте з досвідом розберемося. Що це за досвід такий в машинному навчанні? Як ви думаєте? Ні, ну це ви просто буквально інтерпретуєте слово «досвід». Машина вчиться на предыдущих ошибках. Машина вчиться на. Ні, в дійсності досвід – це просто дані, з якими ми працюємо. Тому що в них якраз цей досвід, він акумульований. Да? Коли ви отримуєте вибірку з даними, і там сказано, що це одиниця, це двійка, це там п'ятірка і так далі, це є той досвід. Да? Хтось проаналізував ці дані, розмітив їх, і ви цим досвідом користуєтесь. Тобто під досвідом машинного навчання, в означенні машинного навчання, розуміють дані. Всі алгоритми машинного навчання, ну, майже всі, да, можна розділити на дві такі великі групи. Це навчання з учителем і навчання без вчителя. Або контрольоване, неконтрольоване навчання. У завданнях навчання без вчителя у нас є просто вибірка. І ми повинні що з нею зробити самі. В завданнях навчання з учителем, тобто в контрольованому навчанні, у нас є певна цільова ознака, яку ми знаємо. Ну, от, наприклад, у нас була там класифікація, да? Ми знали, що цей кружечок синій, а цей червоний. Це хто нам сказав? От цей учитель. Да? Зрозуміло, тут учитель в лапках, який цим займається. Приклади різних типів навчання. Давайте спробуємо от розкид. Ну, про класифікацію я вже сказав, да? Що це навчання з учителем. Регресія. Те саме ми говорили, що задачі регресії і класифікації часто дуже схожі, а часто це одна і та ж задача, тільки під іншим соусом. Кластеризація. Немає. Ми просто об'єкти, якось їх треба об'єднати. Нема вчителя. Значить, без вчителя. Пошук аномалій. Ми про це не говорили, але ви розумієте. Да? От у нас там графік такий, тут гоп, точка там. Це аномалія. Без. Да? Ми повинні самі зрозуміти, що це аномалія. Тобто це теж без вчителя. Я кажу, що це основні типи з вчителем, без вчителя. В дійсності є й інші.
Ну, наприклад, декілька інших напівконтрольоване навчання. Тобто тут нам і контрольоване, і неконтрольоване одночасно. Що за ідея? От у нас є там купа-купа різних оцих кружечків. Їх нам треба якось розділити. Ми знаємо, нам сказали, що там кружечки білі і чорні. Більше того, нам сказали, що оцей кружечок чорний, а оцей білий. І більше нічого не сказали. Тобто не навчили нас на всій виборці, да, яку ми повинні проаналізувати. Тому воно напівконтрольоване. От нам трішечки підказали. А далі ми повинні прийняти рішення. Яке ж рішення ми приймемо? Якщо б ми не знали про всі оці кружечки, що вони там ще є, да, то ми якось так би взяли, бо так от, ну, от якось логічно, да, от, вертикаль. От те, що ліворуч, білі кружечки, якщо вони там є. Те, що праворуч, чорні. Але якщо ми там знаємо, що кружечки там є ось так, вони розташовані, то давайте, може, застосуємо методи, наприклад, кластеризації, да? Навчання без вчителя. І тоді логічно, що цей чорний, оці от, до чорного, да? А ці от там до білого, наприклад. І тоді у нас уже лінія розділення буде не отака просто вертикаль, а набагато складніше. Тому це напівконтрольовано. Нам щось підказали, а далі ми вже самі без вчителя працюємо. Що зробиш? Таке життя. Інше навчання з підкріпленням. Ну, тут і от такий якийсь робот у мене намальований. Да? От ви керуєте роботом, да? Ви бачите, що він рухається, і яке керування у вас там? Ну, я не знаю, які склади ваш робить там, вліво, вправо, піти, там, зупинитися, да? От якісь команди ви даєте. Да? І дивитеся, що там відбувається. І сам робот, у нього якийсь певний стан. Да? Він або там нормальний стан, або він там на сходах впав, покотився, там, розбився, чи там ще цілий, да? Якийсь стан. Да? І от тоді у нас є якесь навчання з підкріпленням. Ми бачимо, що він далі може йти, все нормально. Тут він впав, ага, значить у нас негативно, да? Не треба було йти. Коли йдеш, дивися під ноги там, і так далі. Да? І у нас от є якесь певне навчання. Тобто ми не вчимо його, от сказали, що от це добре, а це погано. А він виконує якісь дії, і ми ці дії підкріплюємо. Або там якийсь штрафом, або навпаки морковкою. Ну от, в дійсності методи машинного навчання, вони вже інтегровані не тільки, звичайно, в Python. Вони є в різних системах. Наприклад, там ті, що вже вчилися у нас на 4-му курсі, точно використовували MATLAB. Да? В MATLAB є свій тулбокс для машинного навчання, і там от певна кількість методів і з контрольованого навчання, і контрольованого вже реалізовано. Далі. І останнє, що в нас залишилось, це метрика. От ми все говорили, що це гарне рішення, погане рішення, а хто нам говорить про це? У нас повинна бути метрика, яка повинна це сказати, що те, що в нас вийшло, це добре, чи те, що в нас вийшло, це погано. Остання от частинка означення машини навчання. Ну, в дійсності метрик існує дуже багато. І фактично, в залежності від там, відповідного алгоритму машинного навчання, чи навіть тієї задачі, яку ми розв'язуємо, треба застосовувати одну чи іншу метрику. Навіть от те, що ми там говорили на площині, є якісь там кружечки, точки, да? Там, окрім евклідової метрики, ще ми з вами це будемо розбирати, метричні методи класифікації, ще існує купа інших метрик, які для певних задач працюють краще, ніж та, до якої ми звикли там ще зі школи. Розглянемо декілька ключових от метрик оцінки продуктивності алгоритму класифікації на прикладі задачі пошуку відтоку клієнтів телеком-оператора. Да? Ну, там всі використовуються інтернетом, значить ви клієнт якогось телеком-оператора. Да? І зрозуміло, що хтось під'єднується, хтось незадоволений, ідеї і так далі. От ми хочемо розібратися, от ті наші клієнти, вони потенційно нас кинуть, ті будуть далі з нами працювати. То що, в залежності від цього, там, ми можемо по-різному побудувати політику праці з ними, там, давати якісь додаткові знижки, там, привілеї, бонуси і так далі. Коли ми говоримо про задачу класифікації, тут ключовим моментом є от така матриця помилок. Confusion matrix. Реальна ситуація така, що у нас об'єкт там, приймає значення, наприклад, або одиничка, або нулик. А наш алгоритм, можна сказати, теж або одиничка, або нулик. Тобто розглядаємо поки що найпростіший випадок бінарної класифікації. І що тоді може бути? Реальне значення 1, і ми вгадали його. Реальне значення 0, і вгадали його. Ну, що тут 0, 0. От тут у нас це у нас лояльний
не кине нас, да? А цей клієнт кине нас. Да? Це от реальна ситуація, саме такі у нас клієнти в оператора. А тут те, що ми спрогнозували. І от у нас така ситуація виникає. Ми щось вгадуємо, що це гарний клієнт, лояльний чи поганий, і ми можемо помилитися. Сказати, що він лояльний в дійсності, і навпаки. Ну, там є класифікація там, помилки першого-другого роду і так далі. Виникає питання. От ми провели наше дослідження, да? Ми знаємо правильні відповіді. Тепер нам треба зрозуміти, гарно наш алгоритм працює чи ні. Треба ввести якусь метрику, характеристику. На перший погляд, здається, що от така найпростіша метрика найкраща. Це що тут? Те, що ми вгадали там лояльних, те, що вгадали нелояльних, і те, що скільки всього було респондентів. Да? От те, що ми вгадали, на те, що от все. Ну, а що може бути краще? Там, де вгадали не свою пользу. От є плохі, а там, де вгадали свою пользу. Ні, ну то глибше не те. Тут є міркування, які базуються просто на суто статистичних характеристиках. Така характеристика погана. От я навожу приклад, чому вона погана. Вона погано працює, відомо погано працює, на незбалансованих вибірках. Наприклад, у нас є 100 лояльних наших користувачів, які нас не кинуть, ну, не нас, нашого телеком-оператора. І 90 з них ми вгадали. Ну, в принципі, не так вже і погано. Да? І є 10 нелояльних, і ми половину з них вгадали. Да? От рахуємо цю характеристику, виходить така. Ну, вроді, не так вже і погано. А що, якщо б ми застосували простий метод? Всіх клієнтів обізвали лояльними. Ну, розуміло, що, мабуть, це підхід ну, не дуже гарний. Але подивимось, що дає ця характеристика. Ага. Отакої. Виявляється, вона набагато краще. Тому ми розуміємо, що це і наша найпростіша метрика, яка ну, тривіальна. Да? От те, що ми вгадали на все. Виявляється, вона в деяких ситуаціях погано працює. Що ж робити? Значить, треба застосувати якісь інші метрики, які на незбалансованих вибірках теж працюють дуже гарно. Є такі метрики. От точність і повнота. Ну, я зараз на них зупинятися не буду. Тут написано, що вони означають. Там тривіальні формули. Ви це вдома подивитесь. Головна тут ідея така, що багато у нас лояльних, чи багато нелояльних, чи їх порівну і так далі. У нас ці метрики дають якби адекватну рекомендацію, що у нас алгоритм спрацював добре чи погано. Єдине, що погано, що цих дві метрики, да? Аби була одна метрика, от спочатку там accuracy, це, да? Було б чудово. А тут дві метрики. Одна говорить про одне, інша про інше. Да? Тому придумали метрики, які якби поєднують їх. Ну от одна з них, найбільш популярніша, зараз на практиці в основному вона застосовується, це середнє граматичне, гармонічне. Да? От тих двох метрик точності і повноти, які ми ввели на попередньому слайді. Ну, середньогармонічне приблизно пам'ятаєте, що таке, да? От, в принципі, отримуємо одну метрику, яка характеризує якість того, що ми зробили. Добре, тут в мене ще 10 хвилин залишилося, да? Хочу в невеличку гру з вами пограти. Не знаю, в дитинстві грали таку гру чи ні. Тобто я задумую якусь визначну особистість, яку всі ви знаєте, ну, принаймні, абсолютно більшість. Да? І у вас є 20 запитань, ви повинні її вгадати. Так, зараз якусь придумаю. Ну, так, щось таке. Хорошо, придумав. Слухаю ваші запитання. Чоловік, жінка? Ну, так, да, чоловік. Живий, знає? Не живий. Реальний. Не почув? Хтось разом каже, один хтось. Науковець? Науковець? Актор? Так. Ні, я так не можу тих помістити. Я так або ні. Зв'язаний з искусством? Ні. Можна сказати. Парень, який сидить на першому ряду, можеш погромче говорити? Хорошо. І ще? Ні. Ні. А що?
Ні, вже 9. Ще у вас 11. Це політик? Хто? Політик? Да. Це спрашиваю. Це диктатор? Можна сказати. Розумієте, деякі речі, там вони нечітка логіка повинна про це, тому я даю найбільше. Жив у минулому сторіччі. 11, так що? З Росії? Бачите, ви не слухайте доду. Запитали на території СНГ і так далі. Я вже відповідаю. На території Росії так теж, так. Сталін? Хто? Сталін. Сталін? Так. Ні. Чесно. Ні, Ленін. Ще 7 питань. Так. Його вбили за добро? Що? Його вбили за добро? Ні, це Троцький, ні. І ще? 6 питань. Старості дають? Ну, що розумієте, старості? Не зовсім коректне питання. Коли ви молодіше 60 років? Ні. Ніхто не знає, я... Є різні гіпотези. Що? 20-му столітті жив? Ні. 4 питання. Як правило, 20 питань вистачає. Це Грушевський? Ні, так, не на Грушевський. Це Пушкін. Я просто не знаю. Я просто всіх купюр на світі не знаю. 3 питання. Так, два питання. До 20-го сторіччя, так, до 20-го сторіччя. Ну-ну-ну, два питання. У нього було якесь прозвище історичне? Да. Іван Грозний? Ні. Наполеон Бонапарт. Я ж забув. Ну я задумав Бонапарт. Ну не вгадав. Ну, от я на трьох експерименти робив, це був перша аудиторія, а не вгадав. Я не знаю, про що це свідчить. Така ситуація. Колеги, ну, я для чого це запитував? Да? От ті питання, які ви мені задавали, були гарні питання в розумінні класифікації, а були дуже погані. Давайте, от перше питання було. Чоловік-жінка. Хороше? Дуже хороше. Воно наполовину розділило. Да? Там живий-неживий теж непогано. Розділила. А були питання, це Іван Грозний там чи... Ну, можливо, це треба вже десь в кінці задавати, коли вже багато характеристик про це відповідає. А коли ви це в початку всередині говорите, це погано, тому що людей жило, живе там і так далі, купа, да, і кожного не перерахуєш. Я це до чого? Ми зараз з вами розглянемо метод класифікації, який працює так, от як ми з вами гралися. Там задаєш питання, і в залежності від відповіді, або туди, або сюди. Це дерево прийняття рішень. Ну, це про що ми з вами говорили, що коли ми задаємо питання, да, це найкращі питання, які відсіюють максимально. Да? Ну і питання, а як, що розуміти, от, під інформацією, що там максимально відсіли, що вона найбільш коректна, правильна там, і так далі. Да? Ну, тут, я думаю, ну, окрім першого курсу, да, всі чули, що таке прізвище Шеннона, да, ентропія і так далі. Тому на цьому зупинятися не буду. Ось у нас там класична формула є, яка говорить, як підрахувати цю ентропію. Да? Для нас головне що? Що ентропія, рівень ентропії, він відповідає певному ступеню хаосу в системі. І що нам краще? Коли ентропія більша чи менша? Чим менше, тим у нас інформації про нашу систему більше. Да? Чим більше ентропія, тим більше хаосу. Давайте от подивимося такий простенький приклад, іграшковий. У нас є знову кульки, да? Кружечки. Ну, я не знаю навіть, якого кольору вони. Синій і, ну, мабуть, коричневий. Да? В оригіналі там, ну, добре, неважливо який. Що ми бачимо? Вона всього там 20 кульок, 11, а тут жовтих було, да. 11 жовтих, 9, да, 9 синіх. Ну, у нас якась інформація, да, от є про це. Да. Якщо ми порахуємо за оцею формулу ентропії, у нас вийде оці логарифми десь приблизно одиничка.
Наше завдання, ми хочемо якось цю інформацію класифікувати, розбити на групи, в яких або тільки сині кружечки, або тільки от коричневі, чи, як написано, жовті. Давайте візьмемо тут, от, є 12-й номер. Да? Чому я взяв його, мабуть, зрозуміло, то що отут майже всі одного кольору. Да? І, мабуть, оце розбиття мені покращить, да? Класифікацію. Дійсно, порахуємо. Отут рівень ентропії 0,96. Ну, був один, став 0,96, майже не змінилося. Зате праворуч, і ми розуміємо, що візуально, да? Тут уже 0,6. Значить, ми йдемо вірним шляхом. Далі що ми робимо? Беремо цю групу, і знову ставимо запитання. Тут яке в нас запитання? Тут ми запитували там чоловіки, жінки і так далі. Тут запитання х менше дорівнює 12, абсиса. І такий, да? Дивимося, що у нас виходить. А, я забув сказати. Да, нам треба ж порівняти оці ситуації. Да? Ми там підрахували ентропію, там підрахували ентропію. А нам ці дві різні підходи, дві різні ситуації треба розрізнити. Тому вводять поняття ще одне, величина, приріст інформації, яку рахують ось таким чином. Ну, формула. Ми на наступній лекції будемо більш детально з математичної точки зору підходити до дереворішень, ми там на ці формули більш акуратно подивимося. І ми бачимо, що от у нас приріст інформації, от, коли у нас дві групи і була одна, склав 0,16 за цією математичною формулою. Ну і далі ми так пішли класифікувати. От у нас вийшло таке дерево, давши відповіді на оці запитання, ми завжди можемо сказати, кулька там жовто-коричневого кольору чи синього. От така дерево-класифікація. Як це працює на практиці? Ну, знову ж таки, ми ж не з кружечками будемо працювати. От давайте, у нас є система банківського скорингу. До нас прийшла людина, хоче отримати кредит. І ми повинні задати, от як ви мені задавали питання, цій людині. Да? А який у тебе вік? Ну, більше 40. Ну, це, наприклад, про мене. Да? А в тебе є будинок? Є. Тоді дамо кредит. А нема будинку? А який у тебе дохід? Там? Більше, ніж, там, умовно, там, 5 тисяч доларів? Да? Дамо. Менше? Вибачай, відмовимо. Да? Ну, це так утрировано трішки, але зрозуміло, що, в принципі, система банківського скорингу, вона може працювати, як отаке дерево. І наша ота іграшкова задача, в дійсності, вона фактично в більшості банківських скорингів використовується саме дерево прийняття рішення. Ну, давайте щось вже без кружечки, більш реально. Ну, у нас зрозуміло, що ті параметри, які ми повинні оперувати, коли аналізувати, давати кредит чи ні, їх повинно бути багато. Да? Там вік, наявність нерухомості, рухомості і так далі. Да? Але візьмемо, щоб просто зрозуміти ідею методу, тільки один параметр – вік. І будемо ним оперувати, дати кредит чи ні. У нас є дані, да? У нас машинне навчання, у нас повинні спочатку бути дані. Без цього у нас машинне навчання працювати не буде. Ось у нас така вибірка. Є у нас в минулому, да, ті люди, які отримували кредит, і от одинички вони не повернули, а нулик повернули. От такого різного віку були, і от така була ситуація. І ми повинні от тепер, знаючи вік тої людини, яка до нас прийшла, вирішити, давати йому кредит чи не давати. Думаю, що, так, тут погано видно, ми що зробимо? Ми впорядкуємо от за віком всіх, і далі запустимо от такі питання, дерево прийняття рішень. Спочатку ми запитали в нього, а скільки йому років? Якщо менше, ніж 43,5, йдемо ліворуч. Якщо більше, праворуч. Чому так запитали? Як ви думаєте? Давайте уважно подивимося. Де тут 43,5? Ось тут, так? Да? І ми бачимо, якщо у нього більше, ніж 43,5, то вони всі повертають кредит. Чудово, гарне питання. Зразу виділили тих, які там, ну, частину тих, не всі, да, які отримали. А він скажіть, будь ласка, чому 43,5? Чому не 49? Ну, от у нас 38-49. Ну, ми вважаємо, що десь посередині між ними це. Да. Далі що ми робимо? Питання інше. Менше дорівнює 19 років. Навіщо це? А це от такі молоді люди, да, які чомусь не повертають кредит. І ми їх теж виділяємо. Але чому ми тут не 18? То, що 18-20, середня буде 19. І так далі. Да? От такими питаннями ми будуємо повністю дерево рішень, яке розв'язує цю задачу. Все це чудово. Але ж ми розуміємо, що на практиці то не один атрибут, да? Їх багато. Ну, наприклад, додамо ще зарплату.
От вік, а тут ну, якась умовна зарплата в якихось там середніх одиницях. Що тут робити? Вже проблем виникає. Там ми впорядкували за віком і працювали з деревом. А тут що? Можемо впорядкувати за віком, а можемо за зарплатою. І що правильніше? Важко сказати. Да? Ну, якось давайте впорядкували і пішли працювати. Теж можна побудувати дерево рішень. Спочатку, дивіться, у нас таке саме питання по віку. Да? Тому що там, в незалежності від зарплати, оті три людини старшого віку, вони повертають кредит. Якщо менше, дивіться, у нас з'явилося інше вже. Ми запитуємо про зарплату. У нас там менше чи більше і так далі. Тобто інколи про вік, інколи про зарплату. Коли який брати критерій, тут якщо подивитися, тут є от значення індекса Джині. Да, це от певний аналог ентропії теж використовують. І він нам показує, ми будемо задавати такі питання, які нам дадуть найбільший приріст інформації. Да? І будуємо відповідне дерево. Але тут, якщо ми от такий підхід засунули на практиці, от у нас є якась база, да? Ми її застосували, побудували це дерево прийняття рішень, тоді до нас прийшов клієнт, і він зараза не вклався в нашу схему. Ми йому дали гроші, а він не повернув. Що робити? Наша схема вся ламається. Да? Чому? Тут у нас ефект перенавчання. Ми дуже її навчили. Ми спустилися там до кожного людини, яка приходила до нас з кредитом. Да? І ми так навчили систему, що вона тільки отак працює. А це неправильно. Ми її перевчили. Вона не може працювати в реальному світі. Нам оце дерево треба буде трішки підрізати, зменшити оцю кількість питань. Хай ми тоді вже будемо давати відповідь там, не 100% по нашій базі, да? Там вже з якоюсь ймовірністю, але вона тоді вже зможе працювати в різних реальних ситуаціях. Більше того, от коли ми тут займаємося налагодженням цієї системи, то нам от та вибірка, яка є, якщо ми повністю на ній попрацюємо, отримує дерево і все. Так, неправильно. Ми повинні вибірку розділити на частинки. Ну, наприклад, один з підходів. Ми виділили, розділили на частинки, взяли 80% нашої вибірки і на ній побудували наше дерево. А потім вже застосовуємо наше дерево, дивимося, як воно працює от на 20%. Гарно чи не гарно, і перебудовуємо його. Такий підхід теж не дуже добрий, тому що, ну, хоча ми тут будемо вибирати випадковим чином, але ми якось чином вибрали, і дерево от навчилося саме на цьому. Тому використовують підхід такий крос-валідації, і ми його теж з вами на практиці будемо застосовувати, коли ми оці там 20% будемо вибирати так, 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 да, і кожен раз будувати своє дерево, а потім певним чином усереднювати ці дерева, щоб отримати найкращий результат. Так, я бачу, мені вже треба завершувати. Що я хотів сказати, що немає сріблястої кулі, яка б розв'язувала всі задачі. От дерево рішень, ми зрозуміли, дуже проста конструкція. Да? Задаєш питання, і в результаті відповіді на них або туди, або сюди. Або такий кружечок, або такий кружечок. Або дати кредит, або не дати кредит. От дивіться, от у нас є такі дані. Да? От різним кольором вони позначені. Да? Якщо у людину запитати, а як їх тут можна розділити на дві частини, що ви зробите? Діагональ проведете, очевидно, так? Да? А тепер ви запустите метод дерева прийняття рішень. Як він попрацює? Ну от. Ось так. Бачите? А тривіальна задача, так? Да? Тому в деяких ситуаціях метод дерева прийняття рішень гарно працює. А в деяких ситуаціях працюють інші методи, які ми теж з вами розглянемо на наступних лекціях. І ви повинні розуміти, що чому в дійсності не так, от як говорив колега там на IT-синергії конференції, що все дуже просто, береш метод, застосовуєш. Тому що треба вибір зробити. І треба цей вибір зробити не машині. Цей вибір повинна зробити людина. Вона повинна відібрати ті ознаки, які ми будемо використовувати. Вона повинна відібрати той клас алгоритму, чи один алгоритм. І вона повинна підібрати параметри, які потім застосовувати. Хорошо, колеги, я вже закінчу. Я думаю, вже стомилися. Єдине, я хотів закінчити. От колись я коли читав курс об'єктно-орієнтованого програмування, я майже на кожній лекції розказував притчі. Ну, так мені подобалось. Курс лекцій з машинного навчання, кожну лекцію я буду закінчувати певним виразом. Він не завжди буде мати відношення до лекції, але мій погляд, він завжди має відношення до нас з вами.
часто можна почути, що от у нас в країні там все погано, треба тікати звідси, треба от отримати професію і поїхати. Така точка зору має місце. Але я хочу вам навести точку зору російського філософа. Ну, можливо, пам'ятаєте трішки історію там Жовтневої революції, царської Росії і так далі, що у 1922 році там зібрали в Росії всіх, ну, не всіх, ну, найвидатніших філософів, 160 людей, посадили на пароплав і в один кінець. Да? Слава Богу, тоді їх ще не розстрілювали. Вислали їх за кордон. Ну, не потрібні були в Росії філософи. Да? Теж не можна вважати, що зараз в Україні потрібні там дата-сайентисти, програмісти, розумні люди і так далі. Неправильний це підхід, на мій погляд. Тому що ніколи не жалійся на час, коли ти народився. Ну, так сталося, да? Що вже зробиш. Да? А ти в дійсності народжений. Для чого? Щоб цей час, в якому ти живеш, зробити краще. Чому я всім нам бажаю. Дякую. На сьогодні все.